Румунська мова, на якій совершається богослужіння, це не є розмовна мова. Це є богослужбова мова, в якій дуже багато слов'янізму. І ті, що служать на румунській мові, не служать на такій мові, на якій розмовляють. Грецька церква служить на старогрецькій мові. Це я вже говорив і ще раз повторюю. На такій мові не розмовляють люди. Грузинська церква служить на старогрузинській мові. На ній теж ніхто не розмовляє. Язичні народи служать на староанглійській мові, на якій теж не розмовляють. А ми служимо, слов'яни, на старослов'янській мові, на якій теж ніхто не розмовляє. Так що ми не служимо на чужій мові. От. Говоріть виразно. Не бурмочіть так під себе, що ви самі не розумієте. Говоріть, що служить виразно, і всі зрозуміють. До мене приходили на прийом, ну, коли я був ще правлячим єпископом в Чернівцях. І кажу, не можу, нічого не розумію. Нічого, служить, нічого не розумію. Я беру псалтирь, відкриваю перший псалом. Кажу, ну, дочитаю її. Блажен муж. Блажен, знаєш, що таке? Ну, знаю, що таке. А муж, знаєте, знаю. Іже, не іде. Іже, не знаю, у нас таке. Що. Ну, у нас все таке. Іде. Знаєш, іде? Ну, знаю, іде. Ну. На сові, знаєш таке? Ну, знаєш, що на сові. Нечистив, знаєш? Знаю, що таке нечистив. Та ти все знаєш, голубче, що тебе ще вчити.